Добрий день, це канал «Я і мої кози». Ми з вами на дворі робимо заготовку до блюда. Ой, будемо смакувати, хто вгадає, що це. А це хрін ми натерли. Ось так. Так, то чоловік те. Трошки я, трошки він. Трем на дворі. Ось так, на таку тертку. А тут вітерець. Тут вітерець продуває, нема такого пекучого того хрону, щоб очі виїдав і носа запікав. Ось тут підріми помили його, почистили. Бачите, яка гразна, бачите. Ну там чисто. Ось, почистили, помили. І тепер ось така красота. Потрем. Бурячки в нас вараться. І буде смачно. Ось так. Буде в нас смачна приправа. Ну, а як буду далі робити, тоді вам покажу. Ну, продовжимо. Це я буряк потерла. Ну, я, напевно, його трошки надберу, бо тому я буде забагато. Так, надібрала я трошки буряка. Ось сюди. А сюди зараз ми дамо. Ось хрін я натерла. Ну, не знаю, чи я в хаті його замішаю, чи ні. Чи прийдеться тікати на двір. Чи він дуже пекучий, чи ні. Бо на дворі терли ми з Ігорем, то він вроді не пік. А тут же ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Фу. То сказився такий пекучий, їдючий. Охо-хо-хо-хо. Ні, напевно, той буряк ще й треба сюди викидати. Ой, мене люблять хрін крепкий. Ну, настільки не знаю. Він дуже їдкий. Зараз я його вимішу з хроном буряк. Попробую, чи він крепкий, чи ще докинути буряк. І тоді заправимо його. Так, будемо заправляти. Викинула я все і буряк. І напевно, що воно буде ще термоядерне. Ой. Так. Всі бацили поздихають, які дає цукор. Дві. Три. Сіль. Чайна ложка і трошки. І вимішуємо все. О, божечку. Оце то буде смачно. Ой. Ось так. А на дворі дуже вітер, паршиво знімати. Такий вітер і скодує, що то капець. Ой. Ну, спеції даєте, ну, оцет, сіль, цукор до смаку.
Є, що люди додають сирого буряка половину, половину вареного беруть. Ну, мене лучше люблять з вареним буряком. Ой, телефон, не хитайся так. О. Так, зараз я йду. Чоловіку дам попробувати. Чи добрий? О, божечку, як очі зайшло. Пауза, пауза. Ой, зняла вроді з паузи. Ну так, казав чоловік, що може бути. По крепкості. Ну мені аж пече, аж в горлі пече. Такий пекучий, а так вроді все добре. За спеціями. О. Ось так. Такий в мене хрін. Спихаємо слоїк щільно. От. Ого. Тобто муху з дровами приніс до хати. О. Ой. Ось так. Щільненько спихаємо. І щільною кришкою тісною накриваємо. Ох, який соковитий буде в нас хрін. Ох, який ядовитий. Ой, по капці. Ось так зберемо, сховаємо в холодильник, хай собі стоїть. І він тоді довше стоїть. Через що я не додаю сирих буряків до варених? Через те, що він тоді хуче кисне. Ось портиться. А з вареними буряками багато довше стоїть. Ой. Ось так. Ось так, все, зробили ми ось таку хрону, півтора літри. Всім смачного, хто буде готував, ой, бо мені дуже його шкода. І всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.